Основна мета четвертої хвилі – ротація та зменшення психічного навантаження військовослужбовців, які вже тривалий час виконують завдання в зоні АТО. Призов на військову службу під час мобілізації підлягають військовозобов'язані, які є громадянини України віком від 20 до 60 років, перебувають на військовому обліку у військових комісаріатах, визнані військово-лікарськими комісіями, придатними для проходження військової служби за станом здоров'я, проходили військову службу та отримали відповідні військово-облікові спеціальності. Не проходили військову службу, але відповідно до освіти або спеціальності отримали відповідну військово-облікову спеціальність. Перший етап часткової мобілізації в державі розпочнеться вже 20 січня і триватиме 90 діб, впродовж яких мають призвати півсотні тисяч чоловік. У разі ускладнення обстановки з квітня по червень проведуть додаткову мобілізацію, в рамках якої може бути призвано понад 13 тисяч осіб, а також з липня по вересень, коли планується призвати 40 тисяч осіб. Тобто всього буде орієнтовно 104 тисячі відмобілізованих. А ще в цьому році лави українського війська мають поповнити 40 тисяч строковиків. На потреби армії також передаватимуть і транспорт, який є на балансі підприємств, установ та організацій. Хмельницький міський об'єднаний військовий комісаріат з 12 січня розпочав проведення заходів з оповіщення військовозобов'язаних, проходження ними медичної комісії на предмет придатності до проходження військової служби, встановлення реальної наявності на підприємствах, установах та організаціях міста і району транспортних засобів, які можуть бути призначені та вилучені на доукомплектування військових частин. Комісар настійливо рекомендував керівникам автопідприємств відповідально поставитися до передачі транспорту, адже минулого року у деяких установах краю, аби не розлучатися з технікою, просто виводили її з ладу. Тобто дав команду, водію знає, що буде забирати техніку, водій зняв там певні агрегати, машина стоїть, відстояла, поки мобілізація не кінчилася, і на тому і далі машина працює. Щодо призову військовозобов'язаних, комісар зобов'язав долучитися до справи ЖЕКи, міліцію, Службу безпеки, прокуратуру та громадські організації. Нову хвилю мобілізації обіцяють провести з врахуванням досвіду минулих, аби уникнути попередніх прорахунків та помилок. Після підготовки у навчальних центрах мобілізовані будуть відправлені у частини, де пройдуть бойове злагодження.